Ну, а тепер до відпочинку закордонного. Вчора ми розказували історію того, як українські туристи, прилетівши на відпочинок в Греції, перетворились на нелегалів та 3 доби провели у слідчому ізоляторі. Завтра вони нарешті повернуться додому. А сьогодні ми вирішили розказати вам, що треба знати, аби не опинитись в такій ситуації. Та де цього року нас чекає море, а не проблеми. Дивимося. Розпал літнього сезону. І попри карантин, українці рятуються від спеки на пляжах, як українських, так і закордонних. І коли є люди, я її користуюся. Європейський Союз з 1 липня дозволив в'їзд туристам з так званого безпечного списку, в який увійшли 15 країн. Щоправда, українським громадянам до ЄС зась. Незважаючи на заборону в'їзду та транзиту, 17 вітчизняних героїв таки полетіли до Греції. І були затримані в поліцейському відділку на території аеропорту. Хтось прочитав щось на сайті МЗС Греції. Комусь їх грецькі друзі чи родичі сказали, що немає ніяких проблем, тому що попереднім рейсом прилетіли громадяни України, але не знаючи, що вони прилетіли з дозволом на проживання. Тобто такими речами, ну, дуже жаль наших громадян, ми допомагали різними речами, і додатково купляти їм продукти, і білизну. Більше 2 діб їм довелося спати на ліжках без матраців та з дохлими тарганами. А яскраве грецьке сонце світило на них тільки через грати поліцейського відділку. Ми дуже боїмося. Це місце, де тримають людей, які мають повернутися, тому що вони не пропущені. Це 2 маленькі кімнати, ну маленькі. 2 кімнати на 14 і 14 людей. Якщо приїде 20 наших чи 30, то їх просто реально будуть перевозити в якісь ізолятори. Тому що сидить 5 чи 6 іноземців і наших 17. Українські консули провели переговори і домовились, аби цим туристам не ставили в паспорт штамп депортація. В Грецію можуть наразі в'їхати лише громадяни України, які мають дозвіл на проживання в цій країні. Не в Польщі, ні у Франції, а саме в Греції. Громадяни України, подружжя громадян Греції з дозволом на проживання в інших країнах, чи громадян Європейського Союзу з дозволом на проживання в тих країнах, якщо вони офіційне подружжя, якщо у них є свідоцтво про шлюб і дозвіл на проживання по причині їхнього шлюбу з громадянином або Греції, або Європейського Союзу. Вже сьогодні вони повернуться додому найближчими рейсами авіакомпаній, якими прилетіли. Рахунок цих компаній, і за рахунок цих компаній відбувалося харчування на протязі цих 4 діб. Але за чим би це рахунок не було, це, повірте мені, такі страждання. Відповідальність за такі польоти лягає повністю на плечі пасажирів. З однієї сторони, у нас працює вільний кордон. Тобто у українців ми не можемо сьогодні зупинити і сказати, ви не їдете в ті країни. Тобто людина, громадянин має бути відповідальним, якщо він купує квиток у ту чи іншу країну, він має перевіряти інформацію. Перед тим, як планувати свої подорожі, в першу чергу потрібно зайти на сайт МЗС і перевірити всю актуальну інформацію по країні, в яку ви плануєте подорожувати. МЗС створило онлайн-карту, яка дозволяє дуже легко перевірити, чи відкриті кордони для українців до будь-якої країни світу. До прикладу, Італія. Режим тимчасового в'їзду заборонено. Транзит дозволено, проте за умови, що пасажири не покидатимуть територію аеропорту та матимуть попередньо придбаний квиток на наступний рейс. Також не завадить зв'язатися з консульством країни, в яку ви летите. Не вірте чуткам авіакомпаній, які хочуть на вас тільки нажитися. Ваша безпека у ваших руках. Зв'язатися з відповідним консульством або посольством в тій країні і перепитати ще раз, що я планую їхати, чи можна, чи впустять, такі-то обставини. Тобто краще витратити буквально 15 хвилин і дізнатися всю інформацію, аніж потім витрата коштів на квиток туди, назад. При бажанні сьогодні 23 країни відкрили свої кордони для українських туристів. Ці 23 країни включають ті держави, куди потрібна віза, тобто в'їхати можна, але з візою, і де діють певні карантинні обмеження. Тобто в'їхати можна, але потрібно дотримуватись деяких правил. І це Туреччина, Сербія, Албанія, Північна Македонія, Чорногорія, Білорусь, Велика Британія, США, Мексика, Єгипет, Туніс,
Республіка Корея. Перший рейс з українськими туристами – Одеса, Туреччина. Маски мають носити діти від 6 років. Для поїздки не потрібно навіть робити тест на коронавірус. Не було ніяких требувань. Не було ніяких вимог. Нас не просили нічого зробити. До Туреччини, коли ми прилетіли, ми спеціально заповнювали документи. Так, карту здоров'я. Там були питання стосовно того, чи був у тебе контакт з людьми, які перехворіли коронавірусом. Де ти був останні 14 днів, в яких країнах, чи є у тебе ознаки коронавірусу, наприклад, температура, кашель, біль у горлі. Вхід до аеропорту дозволений тільки пасажирам. Необхідно було мати при собі обов'язково маску, яку ти одягаєш і заходиш в аеропорт. При вході обов'язково був температурний скринінг. Увесь переліт потрібно бути в масці і дистанцію тримати як в літаку, так і в автобусі, який підвозить та забирає пасажирів від літака. Щоправда, на практиці це неможливо. Ось саме в таких закритих транспортних засобах найбільша вірогідність підхопити вірус під час відпочинку. В приміщенні все набагато гірше. Та навіть якщо є фізична дистанція, але ви декілька годин в цьому приміщенні, знову ж таки, з цією людиною, якщо вона може бути інфікованою, то шанс там досить високий. Турція продовжує працювати за системою «все включено», проте з деякими змінами. У ресторанах зі шведською лінією харчування встановлене захисне скло віконце. Тобто не можна брати страви самостійно, їх подають офіціанти. Протираються дверні ручки, кнопки пульта. Тобто 10 годин номер готується до вашого прибуття. Раніше такого не було. Прибирання ну просто ідеально в цьому році. Тому що того року в готелях 3 зірки, 5, прибирали скрізь однаково. Ніяк. У Туреччині, як і в Єгипті, гостей приймають готелі, що отримали відповідну сертифікацію. Йдеться про стандарти безпеки. Температурний скринінг, робота персоналу в рукавичках та масках, періодичне тестування співробітників, дезінфекція приміщень. А з приводу дистанції майже скрізь у готелях, ну я маю на увазі в таких багатолюдних місцях, басейн, пляж, скрізь теж дистанція. Шезлонги стоять на дистанції. Тобто це дуже комфортно для туристів. Ось так на вході в готель перевіряють температуру за допомогою тепловізору. Ось є тепловізор, він стоїть біля входу. Бачите, як все розмежовано, тобто вхід і вихід розмежований. Тут санітайзер, тут камера, і ось у працівника відразу фіксується температура. Там зараз дуже спекотно, гість може, ну, у нього може підвищитися температура, таке може бути, тому що 40 градусів. Просять присісти, якщо там невелика, 37,1, 37,2. Людина чекає хвилин 10, і він знову проходить. Його перевіряють, роблять скринінг вторинний. Вже встановлено, що через морську воду вірогідність підхопити коронавірус невисока. В солоній воді мало що виживає, зразу скажу, і коронавірус – це не виключення. В прісній може якийсь час бути, але треба розуміти, що потрібна дуже велика концентрація. Тобто я, наприклад, не розумію абсолютно, як можна створити таку концентрацію вірусу в воді. Найбільший ризик – люди, які на пляжі не дотримуються дистанції. На пляжі все те ж саме. Якщо у вас є фізична дистанція, навіть якщо там лежить поряд з вами людина, але там 2-3 метри там і більше, то практично шансів заразитися від неї немає на свіжому повітрі. Я підкреслюю, тому що це дуже важливо. Проте дистанцію тримати важко. Тож, наприклад, в гарячій Іспанії, аби не ризикувати здоров'ям, місцева влада прийняла рішення закрити понад 80 популярних пляжів. Про закриття українських пляжів мова поки що не йде.